І до питання стану укриттів. Чи зміниться ситуація на краще після численних перевірок? Як іде процес облаштування сховищ? У рейд по столиці вирушила Олена Логінова і розкаже деталі про результати. Укриття та бомбосховища. Чи користуються ними кияни під час повітряних тривог? Так, я спускаюсь в бомбосховище. Знаю, дивно, але не користуюсь. І чи відповідають укриття вимогам безпеки? Таке полуподвальна стара сталінка. Ну, я б не сказала, що воно дуже обладнане, але ну, там є де сісти. А що взагалі ви вважаєте, що має бути в укритті? Зарядні якісь устройства, да, для телефонів, щоб можна було підзарядити там вода якась мінімальна. Та як насправді має бути оснащене надійне бомбосховище і як їх облаштовують в Києві? Зараз ми знаходимося біля бомбосховища в одному з районів столиці. Чи облаштоване воно по всім вимогам? Зараз нам розкаже пан Володимир, заступник керуючої компанії, яка обслуговує бомбосховище. Захисна споруда цивільного захисту сховища розрахована на 350 осіб. Зараз пройдемо, давайте. Щоб потрапити в це бомбосховище, не треба шукати ключі або чекати, поки його відкриють. На дверях встановлений автоматичний замок і код. Якщо є повітряна тривога, двері автоматично у сховище відкриті. Якщо необхідно, є також доступ через магнітний ключ, відкривається. Також інший доступ є шляхом набору кода. Відповідальна особа у разі. І також є відеозв'язок з диспетчером, який працює 24/7. Щоб потрапити в бомбосховище, ми спускаємося двома поверхами нижче, у підвал. Тут нещодавно закінчили ремонтні роботи. Тепер все відповідає вимогам безпеки, каже пан Володимир. І перебувати тут, на відміну від укриття, люди можуть довгостроково, по кілька діб. Забезпечено системами водопостачання. У разі, якщо централізованого водопостачання, у разі навіть якщо відсутнє буде централізоване водопостачання, є резервуари питної води, забезпечення туалетами, умивальник. Гаряче водопостачання відбувається шляхом нагрівання електроболером. А ми зараз подивимось, чи вода в нас відкриється. Да, все точно, все є. Згідно вимог безпеки, крім водопостачання, каналізації, бомбосховище оснащене системою вентиляції, опаленням та електрикою. Під час блекаутів є резервне живлення. І що обов'язково, тут є два входи і виходи. Їх легко знайти по табличкам. Нам демонструють ще й третій – резервний герметичний вихід – аварійний лаз. У випадку руйнації будівлі через нього можна вибратися на вулицю. У нас три кімнати обладнані, як говорять в технічній документації, нарами. Забезпечено. Тобто тут на верхніх полках людина може відпочивати, да, прилягати. Керуюча компанія обслуговує 5 таких бомбосховищ. На решті об'єктів завершуються ремонтні роботи. А це укриття однієї з київських шкіл, яке схоже на картинну галерею. Пане Євгене, директор школи, доброго дня. Розкажіть, як облаштоване укриття і, власне, що це за витвори мистецтва? Запропонували нашим діткам та батькам розмалювати наше укриття. Кожен клас, всі 100% класи прийняли участь. Намалювали якийсь малюнок, присвячений нашій рідній Україні. Це малювали дітки разом з батьками, наш герб України. Ось так впродовж 2,5 місяців діти разом з батьками розмальовували укриття. Тут і зображення марки «Мрія», і пейзажі українського Криму. Але головне – це безпека. Сховище розраховано на 600 дітей, і тут все обладнано для їх перебування під час тривог, каже директор. В нашому укритті є 3 виходи. В нашому укритті є нова вентиляція, витяжка, також обладнане водопостачання і електрика. Вона працює і з генератором, і без генератора. Також укриття забезпечене санвузлами і опаленням на зимовий період. Під час повітряної тривоги діти і весь персонал одразу спускаються сюди. Кожному класу своє місце. Дітки не просто знаходяться під час повітряної тривоги тут у сховищі. Ми з ними займаємося. Проводимо вправи, як подолати паніку. Різні вправи проводимо. Вправи швидкого зняття емоційного та фізичного напруження. Олена Логінова, Володимир Дєдов. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.